Ти коїла жахливі речі. Це беззаперечно. Я не хочу. Я скоро поїду. Стело, американці нікого не впускають. Скоро вам кінець. Мені страшно. Зупиніться! Документи. Пройдімо зі мною у відділок. До речі, я Рольф, на чверть єврей. Рольф – справжній профі. Посвідчення, паспорти, будь-що. Можу і тобі таке посвідчення дістати. Мені дали знижку. Ти особлива жінка. Я знаю. Стояти! Ми друзі. Я так не можу. Можеш, я знаю. Ціна зросла. Треба ще 2000. Take me to war in my head. And my heart. Ти ж єврейка. When lines aren't clean, drawn in circles of sand with me on board. Де він живе? Я не знаю. Кажуть, якась білявка зраджує євреїв. Ваші документи. Швидше. Стелу, благаю, ми ж подруги. Це ти її вбив! Такі часи. Вбити або вб'ють тебе. Тікай, тут скрізь гестапо. Ми робимо саме те, що ти хотіла. Стела! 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 Іменем народу вирок такий. Зрадниця. Життя тільки починається. Звучить чудово. Скоро у кінотеатрах.